На мій погляд, от у цих подіях, які в нас ще, в принципі, і близько не закінчилися, але на даний момент про що вже можна говорити, якщо аналізувати роль журналістів, мені здається, що найскладнішим було навіть не стільки, зрозуміло, величезна небезпека і здоров'ю, і життю, бо, на жаль, багато, як ви знаєте, наших колег з вами віддали своє життя за те право, щоб ми зараз про це красиво говорили. Але навіть не це, бо це, в принципі, зрозуміло, це частина нашої професії. І, знаєте, навіть скажу таку, може, непопулярну річ, я навіть дуже радий, що сталися ці події, бо мені здається, вони дуже сильно вибракують велику кількість абсолютно випадкових людей, які з'явилися в нашій професії, які сюди прийшли, там, дехто в середині 2000-х за довгим рублем, які тоді був в професії, дехто просто за своїми патронами, яких їх взяли на роботу. А тепер вони просто зрозуміли, що журналістика – це реально дуже небезпечна професія. Далеко не супер гарно оплачувана, але дуже небезпечна. Тому, в принципі, це одне. Але найскладніше, на мій погляд, для всіх журналістів, це було, от, власне, дотримуватись журналістських стандартів під час цих подій. Ну, от особисто для мене. Чому? Тому що, ну, коли ти бачиш, знаєте, ну, от, я не, там, не хочу казати, що є добро-зло, да, але в цих подіях, мені здається, кордон між добром і злом був дуже чіткий, і він був дуже видний. І такий, знаєте, його можна було руками помацати в будь-який момент, кожен день. І от при цьому ти маєш, типу, бути над схваткою, да? І це оцінювати так, щоб ніби ти взагалі до цього стосунку не маєш. Я навіть не тому кажу, що більше журналістів, зрозуміло, були на Майдані і їм було важко. Ні. Тут просто розумієте, тут дуже важко про це писати якось без якоїсь емоції, да, без утримуватись від оцінок, ну тобто те, що в принципі складає журналістський стандарт. Це найскладніше. І я от себе дуже часто ловив в своїх матеріалах, коли я пишу, а потім раз читаєш, ти ж ти написав, виявляється, що ти якась вже агітка, агітпроп, і там тільки, знаєте, такий Ілля Оренбург, типу убій німця і так далі. Думаєш, ні, ну так же ж не можна робити. От. І мені здається, що ця проблема була актуальна, ну, для всіх журналістів абсолютно. І, до речі, я просто хочу зняти шляпу перед дуже багатьма моїми колегами, які насправді могли і такі справді цих журналістських стандартів утримувалися максимально. Таких людей є дуже багато. Я не буду зараз там всі прізвища перераховувати. В принципі, ці прізвища – це людей, це, в принципі, наші лідери нашої професії в більшості. Дуже, ну, і з вашого дозволу трошки повернусь до небезпеки нашої професії. Мені здається, що дуже гостро постало питання, знов-таки, професіоналізму в нашій професії. Це дуже важливий момент. Знов-таки, про випадкових людей. Я в жодному чину не хочу нікого образити, але просто давайте ми ж, типу, говоримо для своїх, да? Ми про журналістику журналістами говоримо. Давайте тоді називати речі своїми іменами. Зверніть увагу, дуже великий відсоток тих людей, які постраждали під час цих подій, особливо мова йде, зрозуміло, про фотографів, особливо на Грушевського, да? Де мусора, вибачте, я буду саме цим словом називати, бо це не міліціонери, не правоохоронці, це мусора. Так от мусора спеціально відстрілювали все, всіх, хто мав при собі будь-яку знімальну техніку. Так от зверніть увагу, в принципі, да, страждали навіть і метри цього жанру, там Єфрем Лукацький, Глеб Гараніч і так далі. Але все ж таки, от я маю приклад навіть своїх багатьох знайомих фотографів, дуже досвідчених людей, які працювали на військових конфліктах, і взагалі працювали в дуже складних умовах, і вони, в принципі, не постраждали. Тому що вони знали, як працювати. Тому що не знали, як, ну, як би вам пояснити, як зробити так, щоб зробити кадр, і при цьому тебе не вбили. Але все-таки оця ж просто шалена кількість постраждалих, вона, на жаль, якраз свідчить не тільки про те, що там у нас дуже погана міліція і ублюдочний Янукович, це 100%, але й про наш непрофесіоналізм. Тому що, знов-таки, дуже багато наших колег, що називається, ніколи не бачили смаленого вовка, і працювали, я б сказав, в таких кабінетних умовах, можу сказати, і коли вони потрапили раптом на війну, фактично, вони не зрозуміли, як, що робити. Тобто, і тому вони ставали жертвами цього кошмара. Ну, я, звичайно, в цьому знов-таки хочу наголосити, що жодним чином там не намагаюся там когось обвинувачувати. І повірте, мені дуже прикро за цих кожних людей. У мене серце болить, тим більше, як в мене може серце не боліти, коли в моїй рідній редакції постраждало щонайменше троє людей. Причому перший, Стас Козлюк, постраждав ще 24 листопада, уявіть собі, під Кабміном його побила Біркута. Потім моя, просто, я не знаю, безстрашна колега Лера Бурлакова, перед якою просто знімаю шляпу як чоловік, як журналіст, яка просто, на мій погляд, встигала бути всюди, де тільки можна, якої під ногою 1 грудня розірвалася граната. Потім Рома Малко, ну, прекрасний наш співробітник, якого на Грушевського підстрелив снайпер в око, і він лікувався. Тобто, ну, я повторюся, я, коли я кажу такі речі, я кажу не для того, щоб там, типа, когось там образити. Я просто кажу, що це треба ставити ці питання, розумієте? Бо, ну, не мають журналісти працювати, не розуміючи, що таке журналістська робота. Слава Богу, я сподіваюся, у нас
не буде, звичайно, такої влади, але все ж таки журналіст має мати якісь професійні навички, розумієте, особливо, якщо мова йде про фотографів. Бо я повторюся, ще один важливий момент. У нас, на жаль, чомусь тепер кожна людина, яка бере в руки фотоапарат, особливо в журналістському середовищі, вважається, що вона вже фотограф. Ніфіга подібного, і, на жаль, у ці події це дуже яскраво засвідчено. Для того, щоб бути фотографом, треба вміти бути фотографом, а не просто бігати фотографувати. Оце дуже важливо.